Світ очікує на історичну зустріч лідерів Сполучених Штатів та Північної Кореї. Чому Кім Чен Ын пішов на мир? Що запропонує Дональд Трамп Пхеньяну в обмін на атомне роззброєння півострову? Коли відбудеться воз'єднання Кореї та як зміняться політичні союзи у разі успішного діалогу Трампа та Кіма? Говоримо з Кан Ден Сіком, директором Асоціації корейців України. Сьогодні о 21:00. Прайм Мацарський. На телеканалі АТН.